Депутатський корпус Полянської сільської ради провів інспекцію їдальнями Полянського та Плосківського ліцеїв. Відтепер замість приміщень, які не ремонтували десятки років, просторі з новим обладнанням та якісним італійським кухонним приладдям. Кухарі в захваті. Кажуть, в таких умовах працювати значно краще. Тепер ви бачите самі, дуже красиво зроблено, цвіта дуже красиві. І все, ви ж бачите самі, все нове. Діточки з радістю летять сюди на кухню їсти. Дуже поварка в нас смачно готує. Столи нові, оці марміти всі, це все нове. Плита нова, плита повністю нова. Холодильники в нас нові. Витяжка взагалі добре, бо витяжки в нас такої не було. Відтепер це сучасні комфортні зони для прийому їжі та відпочинку. Учні обох закладів також під враженням. Сьогодні було рис каша із подливою і салатом. Це дуже вкусно, мені подобається, та й моїм однокласникам усім подобається тут. Мені це дуже любить, як це поміняли столи, лавиці. Після суттєвих змін на краще збільшилася кількість школярів, охочих харчуватися в сучасних їдальнях. Вартість обіду тут – 20 гривень. Початкові класи і діти пільгових категорій населення харчуються безкоштовно. Загалом же у столовій Полянського ліцею обідають 350 учнів, а у Плосківському – 180 ліцеїстів. Задоволені діти, вони кажуть, їм вже хочеться тут їсти. Задоволені вчителі в нас стали харчуватися. Ми зрозуміло, що тільки можемо дякувати нашому керівництву в особі Дрогобецького Івана Івановича. Голова Полянської ОТГ Іван Дрогобецький підкреслив, мета Полянського депутатського корпусу – створити комфортні умови для прийому їжі школярами і педколективом і забезпечити якісне гаряче харчування. По Полянському ліцею на ремонт, капітальний ремонт було витрачено 2 мільйона 800 тисяч, а на Плосківський – 1 мільйон 750 тисяч. Тобто це, будемо говорити, з одної сторони це великі кошти, а з другої сторони у нас за рахунок цих ремонтів збільшилася кількість тих діток, які хочуть харчуватися за гроші. У Плосківському ліцеї навчається 420 учнів, а у Полянському – 502. Тож тепер діти отримали комфортні умови не лише для навчання, а й харчування та відпочинку.